телефон Винограді вручає вам гроші, які зібрали волонтери в рамках проведення Дня міста. Але наша акція не закінчується. Ми і далі будемо збирати гроші для того, щоб до дня вашої поїздки в Київ, в Інститут міжнародної нейрохірургії, зібрати ту суму, яка необхідна. Дякую вам, гарно. Це такий і подарок до мого дня народження. Я не знаю, дуже вам дякую. Всім, хто підтримав нас в таку тяжку годину, з кожним може таке статися. Та надіємося. Я думаю, що все буде добре. Наш Божечко береже.